Я дуже люблю виходити на природу, дуже люблю малювати етюди. Через пару днів я виходжу, і от мені лишається тут дещо домалювати цю картину, яку тут я малюю. Альбін Скорбогач – тернопільський художник. У його колекції понад 80 картин. Чоловік каже, займається живописом та малює абстракції. Ця картина мені перша моя картина, яку я зробив, її 40 років. Мені дуже хотілося передати метал, кераміку, скло, той хліб, який був тому 40 років, булку, булки і яблука. Оця перша моя картина. Я навіть не думав, що вона так вийде, але мені хлопці кажуть, та то вже творчество, кажуть, то супер зроблено. Я кажу, та я просто в хаті сидів і малював. Альбін Скорбогач розповідає, свою першу виставку відкрив у 2021 році в обласному художньому музеї. Художник каже, для картин обирає яскраві кольори. Тут робиш ти вже колір сам. Вибираєш вже, малюєш, спілкуєшся з кольором і вибираєш колір, який тобі на душу впадає. Я дуже люблю різні кольори і такі ефективні кольори, щоб вони були яркі, красиві. Мені приснилося коні, як вони біжуть, я щось так собі зобразив і думаю, намалюю отаку таку абстракцію, що коні так якби біжуть переді, одна за одним, і то все такий як-то рух. Літо митець проводить у рідному селі Босири, що на Чортківщині в батьківській хаті. Тут чоловік відпочиває, заготовляє трави для чаїв та займається фізкультурою. Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.